Юрій Солдатенков – бджоляр села Новософіївка Запорізької області. Чоловік показує свій медовий тризуб. Розповідає, це його третя спроба. До цього дві були невдалі. Аби досягти результату, каже Юрій, необхідно мати сильну бджолину родину та правильно підібраний період збору меду. У нас тут жінки побудували тризуб. Зараз будемо його знімати. Забирати бджілок. І подаруємо всім тим, кому не байдужа Україна. Поставив в цьому році, і вони якби занесли медок, достроїли, і от вийшов такий тризубчик. 2 кілограми меду в ньому. Звичайний сотовий мед, тільки так зроблений, щоб, ну, для душі. Бджоляр розповідає, аби зробити такий медовий виріб, треба любити Україну, бджіл та мати натхнення, кохану дружину. Колись поставив рамку строїтельну, вони витягли 3 язика. Я держу ту рамку, 3 язичка просто і все, я тризуб зробив на пальці. Ну, мабуть, якось вийшов, а потім ще відео десь знайшов в інтернеті, там є вулики, ставлять просто пустий корпус і пчоли застраюють, ну там безсистемно. Потім от проволочкою відрізають. І виходить в такому дерев'яному ящичку мед. Чоловік каже, бджолярство близько 20 років. Започаткував в їх селі роботу з бджолами місцевий дідусь, який після передав свою справу батькові Юрія. Тут ось через город жив дід Дігтяр, казали. Дігтяр Яков Федосєєвич. Він переманив сюди батька, зробив його бджоляром, ну, колхозним. А потім батько займався, ну, я відслужив в армії, вирішив теж займатися бджолами. Медовий тризуб присвятив захисникам Азовсталі та 36-й бригаді, які були в Маріуполі, каже дружина бджоляра Людмила Солдатенкова. Їх донька нині також захищає Україну. Служить вже більше року, от, вже в них і відпуск трошки був на декілька днів, то вони приїжджали, провідали нас, провідали маму, ну, сваху. От, все, тепер служать, віддають. Ви б хотіли передати їм, да, твоє чоловіка? Да, ну, так як присвятив вроді Юра тризуб іменно тим захисникам Азовсталі, командирам, може, вони, може, якось розділять, скуштують, і часточка нашої душі буде в них. Загалом на сімейній пасіці близько 50 вуликів. Працюють там разом з чоловіком, каже Людмила. В останній час трошки я вже менше з ним працюю, а раніше взагалі то все время були в місті. Працювали і переїжджали, і все. Бувало таке, що сутками не спали, бо треба викачати мед, і, ну, за день викачати, і ночі переїжджати на другу пасіку, поставити, щоб покачати мед. Нині подружжя планує зібрати мед соняха та готувати бджолину родину до зими. Олена Лисенко, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.